Інформацію, оприлюднену у соцмережах та інтернет-виданнях про те, що з 9 наркоділків, яких затримали минулого тижня на Закарпатті, 7 вже відпустили під заставу, обурила громадськість. Найбільше люди невдоволені тим, що відпустили правопорушників, які вже перебувають під слідством у аналогічних справах. Крім того, суми застави 94-144 тисячі гривень вражають своєю мізерністю. А також те, що один із суддів перебуває у родинних стосунках із одним із затриманих. Нагадаємо, 17 вересня у ході 40 санкціонованих обшуків з процесуального керівництва прокуратури спільно з співробітниками СБУ виявлено та вилучено наркотичні засоби вартістю понад 500 000 гривень, а також зброю і гроші. У результаті викрито і затримано 9 закарпатців, які збували наркотики на Ужгородщині, Мукачівщині та Тячівщині. Обурює. Я живу недалеко від це. Дуже смутно і багато, можна сказати, закарпатців, ужгородців користуються такими поганими звичками. То є велика біда. Я рахую, то зовсім страшно. Цього страшно негативно, враховуючи те, що і вдома є молодь. Затримано наркоділків у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. До обрання запобіжного заходу їх утримували в ізоляторі. Звернутися до суду із клопотаннями слідчого, який процесуальний прокурор погодив, про обрання всім 9 затриманим запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. За результатами розгляду вказаних клопотань, 7 з них були задоволені, але при цьому суддями було обрано можливість несення застави вказаними підозрюваними. Стосовно 2 інших підозрюваних, судом було прийнято рішення про обрання їм запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Протягом минулого тижня почергово за рішеннями Ужгородського міськрайонного суду 7 затриманих відпустили під заставу від 94 тисяч до 144 тисяч гривень. Причини передумов для визначення такого розміру застави, а також щодо запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, можуть бути відомі лише, коли буде повний текст виготовлений даними слідчими суддями даних рішень суду. Його на даний момент немає, а тому передчасно коментувати, чому дійшли вони до такого висновку, що спонукало. Колектив суддів також негативно ставиться до такої категорії справ і такої категорії злочинів. Що стосується родинних стосунків одного із суддів та затриманого, голова Ужгородського міськрайонного суду підтвердив цю інформацію. Дійсно, в деякі відповідає інформація, деякі галузі, чи є родичем. Цей суддя заявив клопотання, я зачитаю ухвалу коротко. Є ухвала слідчого судді від 19 вересня 2019 року, який розглядав Дімітрадзе, розглянув відкритому судовому засіданні в місті Ужгород. Заяву слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області Малюка Віталія Мирославовича про самовідвід від розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно підозрюваного фідацького кримінального провадження даного. Однак він не задовольнив дану заяву з огляду на те, що не бачив підстав. У прес-службі прокуратури повідомили про оскарження 2 рішень суду стосовно домашнього арешту та обрання запобіжного заходу тримання під вартою з можливістю внесення застави стосовно ужгородця, який фігурує ще у 2 кримінальних провадженнях, де він обвинувачується у торгівлі наркотиками у складі організованих злочинних груп.